На хвилі радіостанції «Одеса Мама» патрульна поліція Одеської області. Порядок – це ти! Друзі, вітаю вас в студії радіостанції «Одеса Мама». Сьогодні у нас в гостях начальник прес-служби управління патрульної поліції в Одеській області, підполковник Алла Марченка. Здравствуйте, Алла. Доброго дня, шановні слухачі. Доброго дня, рідна Одеса. Мета наших програм – це безпечний рух на дорогах, але не завжди наш рух безпечний. Як казали мудрі люди, у кожного злочину є своє ім'я. І ім'я одного з цих злочинців ми знаємо – це нетверезий водій за кермом. Я пропоную сьогодні теж поговорити на цю тему і, звичайно, коснемося таких дуже-дуже цікавих тем. Так. Почну з ситуації на дорогах за минулий тиждень. Були складні погодні умови, які показали, що проблема на дорогах міста, але більш проблема була на дорогах області. Але радує те, що водії, одесити все ж таки показали дисципліну, показали те, що готові протистояти непогоді та своєчасно поїхали додому. Ввечері в середу вже місто було пусте. Рух повільний на вулицях міста, вночі також, і четверг день також ми побачили, що виїхали тільки ті, хто впевнений в собі та в своєму транспортному засобі. Саме тому ми на дорогах міста якогось всплеску ДТП та аварійних ситуацій не зафіксували. Більшість проблем виникло на дорогах напрямку Київ-Одеса та Одеса-Мелітополь. Також було закрито напрямок руху на Рені. Працювала техніка, ми знаходились поруч, патрульна поліція працювала в посиленому режимі, надавали допомогу. Більшість проблем було в русі великовантажних автівок, які вплоть до того, що злітали з проїжджої частини на узбіччя, тому викликали на допомогу спецтехніку, яка саме і допомагала витягти ці автівки на дорогу. Щодо міста, то все було більш-менш підконтрольно. Дорожньо-транспортних пригод, ще раз повторюсь, мінімально. Було за добу мінімально. Але слід зазначити вже щодо нетверезих водіїв. Саме в той день, четверг, коли люди залишились вдома, не виїхали на автівках, користувалися громадським транспортом. В день, в пів першу дня, Приморський район, зупиняють автівку БМВ, за кермом водій, в стані алкогольного сп'яніння, драгер нам показав 1,47 промілі алкоголя в крові. Це достатня доза, щоб залишитись вдома та улягтися спати, але ж він сів за кермо та кудись прямував. На водія були складені матеріали, він за це відповість в суді, це буде штраф, а також позбавлення права керування. Це такий приклад. І я вже переходжу до тематики нетверезих водіїв. Ще один приклад – це таке ставлення до доріг, до себе, до інших учасників дорожнього руху. Також одесити, які читають новини, знають, що минулі вихідні на вулиці Говорова, на розі з вулицею Черняховського, були розкопки, проводились ремонтні роботи теплотраси, але водій їхав на підпитку, не побачив ніяких огорож, хоч там були металеві, великі, зі знаками, але все це було знесено, та автівка впала в ту яму. Автівка пошкоджена, водію нічого, ані царапини. Як завжди в такому стані. Як завжди. На місце виїхали як патрульні, так і спеціалісти. Всі, кожен спеціаліст, до кого це відноситься, де на водія складено ряд матеріалів, за що він понесе відповідальність. Такі сумні приклади, мабуть, вони і визивають посмішку, але це перші секунди.
На самом деле це дуже серйозна проблема. Проблема, яка викликає дуже великі хвилювання як в уряді, так і в населенні, тому що це найбільш небезпечне правопорушення у сфері дорожнього руху. Ми продовжимо нашу зустріч, нашу розповідь, дорогі друзі, про безпеку на наших дорогах. А я нагадаю, у нас в студії радіостанції «Одеса Мама» начальник прес-служби управління патрульної поліції в Одеській області підполковник Алла Марченко. Ситуація на дорогах. Пішоходи та водії. Права та обов'язки. Патрульна поліція Одеської області. Зустрічайте! Патрульна поліція! Дорогі друзі, ми знову з вами повертаємося до студії радіостанції «Одеса Мама». Я нагадаю, у нас в гостях начальник прес-служби управління патрульної поліції в Одеській області підполковник Алла Марченко. Яка кількість п'яних водіїв понесли відповідальність за порушення прав? І що їх чекає? В минулому році на дорогах міста патрульні склали порядка 2,5 тисяч адміністративних матеріалів на водіїв, які керували транспортом у нетверезому стані. Відповідальність – це штраф та позбавлення права керування транспортним засобом. Хочу зупинитися саме на цієї темі більш детальніше, тому що з липня 2016 року підняли штрафи за керування транспортом у нетверезому стані, і водії повинні сплатити на сьогоднішній день 10 200 гривень, а також позбавлення на рік права керування, якщо вони вперше попалися на цьому проступку. Але якщо протягом року буде повтор, то ця сума збільшується, а також і терміни позбавлення. Нагадаю, що до 2016 року сума штрафу складала 3400 гривень або штраф, або позбавлення права керування. В 2016 році ми вже отримали поправки такі, що це вже було і штраф, і водій втрачав своє посвідчення водія. І вже діють ці поправки, вже... Так, вони діють з 2016 року. Вже сплачують водії, так? Так, да. Але з 1 січня цього року, 2020 року, мав набути чинності революційний закон, щодо застосування кримінальної відповідальності за водіння у нетверезому стані. Водій отримує судимість за новою статтею 286-1 Кримінального кодексу України, навіть якщо він притягується вперше до відповідальності. Проте 18 грудня 2019 року президент України Володимир Зеленський підписав закон, який відтермінує набрання чинності норми на 6 місяців. Тому, до уваги, тому цей закон вступає в силу в цьому році з 1 липня. Побачимо, трошки вже розповісти водіям, щоб вони вже були в курсі справи та і не допускали думки щодо порушень. Перелік порушень такий же, як і на сьогоднішній день, це в разі керування транспортом у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, якщо є передача транспортного засобу особі, яка перед цим вживала алкоголь, відмова водія від проходження медобстеження на стан алкогольного сп'яніння, а також вживання водієм алкоголю після скоєння дорожньо-транспортної пригоди. Коли складаються матеріали, водій може сказати, що він знервувався та хотів там зняти стрес. Це недопустимо. А також вживання алкоголю після зупинки транспортного засобу на вимогу поліцейського. Саме це перелік порушень, який передбачає з липня цього року вже іншу відповідальність. Я перепрошую, вживання водієм після затримання. Його зупинили патрульні, наприклад, так. І він,
є такі приклади, вони були в житті, тому його зупинили, він може закритися в машині, саме так і було, і на очах патрульного вживати алкоголь і казати, що мені за це нічого не буде. Буде. Буде, тому що він не має права цього робити. Він за кермом автівки, він водій, він учасник дорожнього руху. І це передбачається законодавством. Це заборона. Так ось, чого очікувати нашим водіям в цьому році? Сума штрафів за нетверезе водіння. Це перше, якщо він вперше порушує, він отримує штраф від 17 до 34 тисяч гривень та позбавлення права керування. Це якщо вперше. Друге, повторне перебування за кермом в стані сп'яніння карається штрафом в розмірі 51 тисяча гривень та позбавлення водійських прав строком від 2 до 3 років. Це вже... І це вже з липня буде. Да, це вже буде з липня, це буде розглядати суд. Ми складаємо матеріали, направляємо до суду, і там вже розглядають та приймають заходи, вже не адміністративні заходи. Звертаю ще раз увагу, що позбавлення водійського посвідчення за п'яну їзду – це вже не адміністративне, а кримінальне покарання. І найбільш неприємним наслідком вживання алкогольних напоїв за кермом є отримання судимості за їзду у нетверезому стані. Тому ми вже нагадуємо, ми про це будемо ще говорити. І слід дуже серйозно віднестися до цього, тому що саме нетверезий водій – це біда, це злочинець, це чиєсь життя, це втрачена чиєсь життя. А судимість – це позбавлення волі? Ні, ні. Це не позбавлення волі, це штраф та штраф. Позбавлення права керування. Але, але цей водій отримує судимість, він проходить по всіх базах, по всіх базах, і вона в нього залишається. Залишається, і якщо водій був судимий, то він вже не може займати якісь там посади і так далі. Да, вже є інформація про притягнення його до кримінальної відповідальності. І вона ж залишається на все життя. Винятки всього правила не буває. Це вже є в усіх базах, і при перевірці водія воно буде на все життя. Це проблема із роботою, з виїздом так, за кордон так. І таке інше. Так, так. Саме так, тому як уникнути покарання? Порада для наших водіїв зараз під час радіоефіру. Перша, вона ж і остання порада – не вживати алкоголь за кермом, або якщо вживаєте алкоголь, лягайте спати, а не сідайте за кермо. Ну, чи залишайте машину на стоянці, визивайте так. таксі і їжджайте додому. Так. Сьогодні це дуже-дуже просто. Є такий слоган, він вже старенький, але ми його використовуємо, що алкоголь та кермо несумісні. І це не тільки слова, тому що... Більшість з людей дивляться новини, або їх не дивляться, може читають, а може цим зовсім не інтересуються. Але ми в своїй роботі стикаємося з цим кожен день. Моя практика роботи в поліції, в міліції дуже велика. І я виїжджала, я бачила і бачу це кожен день, яка біда трапляється на дорогах міста, області, нашої країни. Саме ці закони робляться для того, щоб не лякати, а для того, щоб зберегти життя та здоров'я наших людей, наших водіїв, наших пішоходів, наших пасажирів, наших дітей. Саме тому не залякування, це для того, щоб достучатися, щоб нас почули і дотримувалися цих правил. Тому що виїжджаючи за кордон, ми почнемо з цієї теми, яку ми починали ще на першому нашому випуску, що виїжджаючи за кордон, наші українці вже становяться дуже-дуже чемними, дуже дотримуються законів тих країн, бо бояться, що штрафів. Тому і в нас вже приймаються такі штрафи, покарання, щоб зупинити ту біду, яка на сьогоднішній день є на дорогах нашої країни. Це дуже своєчасна інформація. Я дякую вас за розповідь про це. Ми повернемося в студію радіостанції «Одеса Мама» через декілька хвилин.
Зустрічайте! До вас їде патрульна поліція! Ми продовжуємо нашу розмову. Я нагадаю, сьогодні в студії радіостанції «Одеса Мама» начальник прес-служби управління патрульної поліції в Одеській області підполковник Алла Марченко. Водіїв Одеси, не тільки водіїв, але й пішоходів, цікавить новина про зміну руху транспорту на вулиці Рішельєвській. Чого нам очікувати? Так, Рішельєвська привертає свою увагу тим, що з листопада минулого року там працює вже окрема смуга для руху маршрутного транспорту. Що, чим вона привертає свою увагу? Це тим, що вона працює тільки для маршрутного транспорту. Це маршрутки та тролейбуси. В разі руху водіїв по цій смузі вони притягуються до відповідальності. Також в разі паркування, в разі завдання перешкоди руху транспорту загального користування, також водії несуть відповідальність згідно діючого законодавства. Ми це контролюємо, постійно там знаходяться патрульні, а також співробітники мерії, які контролюють рух транспортних засобів. Також акцентую увагу, що подібна смуга працює на вулиці Південній, це селище Котовського, Суворовський район. Також розглядається зараз питання міською владою щодо введення такої смуги на Миколаївській дорозі. Це, перш за все, буде дуже комфортно для пасажирів та водіїв автобусів та маршруток, які рухаються на посілок Котовського та з нього. А також обіцяють розглянути питання такої смуги на вулиці Пушкінській. Це все робиться для того, щоб пасажирам було комфортно та швидко доїжджати до своїх місць, куди вони рухаються, і для маршрутного транспорту, щоб було не менша кількість перешкод в дорозі. Саме тому ще раз звертаю увагу водіїв, поважайте маршрутний транспорт, не паркуйте свої автівки, не залишайте їх та не перешкоджайте руху маршрутного транспорту, тому що в автівці ви їдете один або кілька чоловік, а в маршрутному транспорті рухаються десятки людей, та поважайте і не забувайте їх. Тому що водій автівки завтра може стати і пасажиром. Та він може тролейбуса стати їм і через годину. Да. Так, тому тролейбуса треба поважати. Чи маршрутного таксі. Саме так. Тому дивіться, будьте уважними, не виїжджайте на цю смугу, не перешкоджайте в русі транспорту. І я переходжу до прикладів інших стран. Саме почну з маршрутного транспорту, потім про нетверезих водіїв. Цитую. Франція. Преимущество во Франции имеет общественный транспорт, поэтому выезд на специально выделенную полосу для движения автобусов строго запрещен. А вот сесть за руль после бутылочки пива или бокала вина совсем не противопоказано. Главное, чтобы содержание спирта в крови не превышало 0,5 промилле. В случае же нарушения придется водителю выложить 135 евро и искать свой автомобиль на штрафплощадке. А в этой стране также каждый автовладелец обязан иметь в машине алкотестер. За отсутствие прибора штраф 11 То евро. То есть свой алкотестер, да, получается. Да, и правило это касается даже водителей мотоциклов. А теперь переходим к пьяным за рулем. Уругвай. Пьяный за рулем преступник, по крайней мере, так принято считать в большинстве стран мира, но только не в Уругвае. В этой стране состояние алкогольного опьянения в момент совершения ДТП считается смягчающим обстоятельством. А в США, в Соединенных Штатах Америки, в штате Род-Айленд, в машине запрещено перевозить даже упакованное пиво. В противном случае водителю придется заплатить штраф в размере 100 долларов. Вот такие примеры законодательства в других странах. Их много, мы будем немножко их рассматривать и в следующих выпусках, но по нашей теме вот такие примеры. Поэтому еще раз напоминаю, что алкоголь и вождение автомобиля несовместимы. Берегите себя, берегите других участников дорожного движения.
Если вы празднуете на здоровье, но празднуйте дома без автомобиля, без ключей автомобиля и без дальнейших приключений в кавычках. То есть берегите себя, своих ближних, соблюдайте правила дорожного движения, и будет вам удача во всем и всегда. Дякую вам за цікавую розмову. Я нагадаю, друзі, сьогодні у нас в гостях в студії радіостанції «Одеса Мама» начальник прес-служби управління патрульної поліції в Одеській області підполковник Алла Марченко. Дякую. Порядок та безпека на хвилі радіостанції «Одеса Мама».